З настанням холодів ми забуваємо про такі чудові тренування на вулиці. Тож чи правильно ми робимо? Холоди стали на заваді вашим тренуванням на свіжому повітрі? Не біда. Щоб оздоровити своє тіло, варто лише побороти апатію та небажання. Суть самої мотивації – це желання бить. Бить. А бить ким? Овощем или развитой личностью – это выбор непосредственно каждого человека. Аби фізичні вправи були в радісті на здоров'я, потрібно правильно підбирати одяг, в залежності від виду спорту. Ви можете прийти одетые, относительно размялись. Потом, когда вы переходите к более интенсивной тренировке, вы можете снять лишнюю одежду, как бы, ну не так, что снять, и вы все-таки уже внутри разогретые, но вы сняли и опять заболели. То есть вы сняли перед интенсивной тренировкой, начали интенсивную тренировку, прозанимались на нормальную интенсивную тренировку, потом набросили на себя опять что-нибудь теплое и, скажем так, спокойно выходите из тренировки путем там каких-то медитативных практик или растягивающих упражнений, но опять же вы должны уже быть в этот момент в тепле. Головною перевагою тренувань на природі є можливість використовувати будь-що як інвентар. На березі річки можна, наприклад, віджиматися або виконувати комплекс присідань. Вправи можуть бути різноманітними. Усе, на що вистачить вашої фантазії. Особо запрещаючих упражнений, независимо от зал или улица, независимо от время года, лето или зима, особо запрещающих, скажем так, их нет. Все, подход правильно с умом и что вы хотите получить. Это, собственно, основные как бы, категории правила. Все остальное на вашу фантазию, на ваше усмотрение, на ваш здравый ум. Найцікавіше в тренуваннях на природі – можливість постійно змінювати місце занять спортом, комплекси вправ, а також проводити більше часу з друзями. Займаючись на свіжому повітрі, ви збагачуєте кров киснем. Від цього покращується робота мозку та піднімається настрій. Пам'ятайте, холод ззовні. Головне – берегти свій внутрішній вогонь.